Виробники телевізорів продовжують експериментувати з корпусами екранів, роблять їх то тоншими, то увігнутими, не залишаючи при цьому фізичного простору для потужних динаміків. Виправити цю несправедливість здатен саундбар, такий, наприклад, як модель Samsung HW-J550. Акустика надходить у великій коробці. Втім, крім головної колонки, є також сабвуфер, пульт дистанційного керування з додатковим елементом живлення, два мережевих кабелі, USB-подовжувач, мережевий адаптер для колонки, оптичний кабель, кронштейни для кріплення на стіну і паперова документація разом з інструкцією. Основний модуль системи схожий на довгу стильну колонку чорного кольору. Лицьову частину та верхню грань займає декоративна решітка, під якою розташовані динаміки. Пристрій має хромовані бічні грані і сенсорні кнопки керування. Серед них є кнопка увімкнення, кнопка гучності та вибору інтерфейсу. Усі інтерфейси акустики виведено на задню панель. Тут є USB-роз'єм, HDMI-in, HDMI-out, AUX-in і оптичний вхід. Також на цій грані присутній роз'єм для підключення до живлення і отвори для кріплення до кронштейну. Основу саундбару обладнано двома ніжками з кутом нахилу близько 45 градусів та гумовими накладками. Сабвуфер має чорні глянцеві грані з усіх сторін, крім задньої. На фронтальній стороні є логотип виробника та два LED-індикатора. Тильна сторона вшита тканиною і закриває динамік. Ззаду можна побачити отвір фази інвертора, роз'єм для підключення до мережі і клавішу для підключення сабвуфера за допомогою Bluetooth до головного модуля. Пульт дистанційного керування має як класичні для усіх акустичних систем елементи управління, так і кнопки з додатковим функціоналом. Вживиться маніпулятор звичайною батарейкою і таблеткою. Тип аудіосистеми Samsung HW-J550-2.1. Її загальна потужність складає 320 Вт, з яких 160 Вт припадає на головний модуль, а інші 160 Вт – на сабвуфер. До речі, сабвуфер налаштований з головним модулем на одній частоті, тому після увімкнення двох компонентів вони автоматично підключаються один до одного і взаємодіють без дротів за допомогою Bluetooth. Використовуючи цей бездротовий інтерфейс, можна підключити аудіосистему як до телевізора, так і до інших пристроїв, наприклад, смартфона або планшета. Саундбаром також можна керувати за допомогою фірмового додатка Samsung Audio Remote App. Додатковий функціонал вмикається кнопками на пульті дистанційного керування. Саундбар Samsung HW-J550 однозначно перевершив мої очікування. Він поєднує стильний дизайн та передову якість звуку. Коштує він немало, але й небагато. Тому справжні цінителі гарного звуку можуть звернути свою увагу на цей пристрій. Покупка такої акустичної системи не розчарує.